питань в рамках підготовки до нового навчального року. Ми плануємо харчувати дітей, навіть коли вони будуть перебувати в укриттях, навіть вже розробили медичні рекомендації і так далі. У нас буде в цьому сенсі і допомога. У нас планується співпраця з World Food Program, це всесвітня продовольча програма, яка нам допоможе збагатити то меню, яке ми будемо пропонувати дітям, ну, щоб краще, можливо, трішки додасть нам грошима, щоб меню було все ж таки більш цікавим, цінішим і так далі. Що стосується, тобто питання харчування актуальне, і ми плануємо запустити спочатку офлайн, потім харчування дітей. Ми плануємо і в громадах, і в місті Запоріжжі, між іншим. Що стосується фабрики кухні, це проєкт важливий, актуальний, який розглядається, який є дуже велике бажання реалізувати цей проєкт, знайти певні можливості для інвестування, тому що це дуже такий затратний проєкт насправді. От, але цікавий і важливий з точки зору саме здоров'я наших дітей, нашої нації. На сьогодні більше конкретики, на жаль, не можу сказати, пов'язано це з певними моментами саме вибору локації і взагалі технічними моментами. От наразі як тільки вони будуть вирішені, але ми продовжуємо бути, скажімо, надзвичайно активними в рамках тієї команди реформ шкільного харчування, яка працює при офісі першої леді Олени Зеленської. От з нами, ну, ми зараз є партнерами. Буквально от завтра представник нашого департаменту їде знову на робочу поїздку до фабрики кухні в Бучі для того, щоб вивчати деталі, тонкощі і так далі. От вже йде робота, підготовча робота щодо проєкту, але поки що проєкт не стартував.